Вітаю, я Вовчик Остап. Разом навчатися легко. Привіт, я Лисичка Орися. Разом навчатися цікаво. З вами четвертий випуск передачі «Оце так». У ній усе найцікавіше, позитивне та актуальне «Оце так». Щодня вранці наша рубрика «Відкриття дня». Про користь молока найбільше знають слоненята. Вони випивають до 80 літрів материнського молока за день. Оце так! А зараз наша постійна рубрика «Завдання дня». Скільки горобець зробить кроків за 7 років? Оце так! Пізнаваємо себе та Україну у рубриці «Ми – українці». В українській абетці 33 літери. 11-та у ній – літера «Ї». Вона – символ унікальності нашої мови. Оце так! Даруємо тобі ще один привід усміхнутися. Розкажи про прикол дня друзям. Скажи, Патрику, який предмет тобі найбільше подобається в школі? Дзвоник. Оце так! Залишити відгуки, переглянути відео випусків передач «Оце так» та дізнатися правильні відповіді на завдання зможеш на сайті видавництва «Підручники і посібники». Отож, тепер ти знаєш, хто найбільше полюбляє молоко і що робить українську мову унікальною. Спостерігай за горобцями і щодня пізнавай світ з передачею «Оце так». Гарного дня та чудового настрою! Будьте здорові! До зустрічі завтра!